яких умовах під час тривоги перебувають прилуцькі освітяни, перевіряли 25 жовтня. Заступники міського голови Тетяна Пахомова та Сергій Чміль проінспектували учбові заклади міста. А це гімназії та ліцеї, заклади дошкільної освіти та заклади позашкільної освіти. Сьогодні відбувся об'їзд наших навчальних закладів, це дитячих садочків і також наших шкіл. Головне, була акцентована увага на забезпечення укриттів у даних закладах всім необхідним. Перевірялося на предмет наявності, звичайно, це аптечок, потім наявність води, в який гігієнічний санітарний режим зараз у даних приміщеннях. Одна зі шкіл, яку оглянули, і Прилуцький ліцей номер 1. Тут навчаються 947 діток. Заклад забезпечений власним укриттям і задовільняє потреби школи, говорить директорка Олена Рогальова. Відповідно до технічного паспорту, наша споруда подвійного призначення, призначення для укриття 880 осіб. Ураховуючи наш розклад навчання, то наше укриття повністю задовільняє потреби нашого закладу, учні та працівники. Адміністрація ліцею та педагогічний колектив докладають максимум зусиль, аби навіть під час тривоги дітки мали змогу продовжити навчання. Облаштовують учбові кімнати, забезпечують кожен клас окремим простором. Звісно, ми намагаємося якомога більше створити умов саме для продовження навчання. Створені окремі локації і великий відсоток дітей можуть продовжити уроки і в укритті. У сховищі тепло, зазначає керівниця ліцею. З початком опалювального сезону заклад почав отримувати послугу з теплопостачання. На сьогодні обидва корпуси опалюються. Коли вийшло розпорядження 22 жовтня міського голови про початок опалювального періоду, на той момент документально ми були готові. Що я маю на увазі? Перший корпус у нас – це централізоване опалення, яке ми закуповуємо цю послугу при Луці тепловодопостачання. Якщо говоримо про другий корпус, то тут ми користуємося власною котельною, це газова котельня. І на 22 жовтня всі документи для того, щоб запуститись, у нас були готові. Тому тільки отримавши розпорядження, ми відразу звернулися у газові служби для того, щоб розпочати процес запуску. І 23 жовтня зранку вже було в нас почав опалюватися перший корпус, в якому навчаються дітки з першого по шостий клас. І учора, десь орієнтовно на 9 ранку, вже почав опалюватися в нас і другий корпус. Укриття в нас повністю опалюється, там комфортна в нас температура. Сергій Чміль зазначає, в укриттях кожного закладу температура повітря не порушує санітарних норм. Під час обстеження було встановлено, що в укриттях комфортна температура повітря. Нижче 18 градусів не було виявлено. Ті заклади, які мають найпростіше укриття, директори на цих навчальних закладів зробили все можливе, щоб дане укриття відповідало всім вимогам, санітарним вимогам, щоб діти могли перебувати комфортно, безпечно під час повітряної тривоги. Адміністрація закладів освіти, що не мають власних укриттів, знайшла вирішення цього питання, говорить Сергій Чміль. Уклали угоди та продовжують очне навчання. У нас в місті таких закладів небагато. Це школи номер 2, номер 14, номер 7, які використовують інші приміщення, інші укриття, як форми приватної форми власності і також комунальної форми власності. Дані укриття передбачають повністю по своїй площі, дають можливість забезпечити якраз для цих навчальних закладів очну форму навчання. І директори шкіл також разом із балансоутримувачем даних укриттів співпрацюють і все роблять можливе, щоб комфортно дітки перебували під час повітряної тривоги в укриттях. Аби зменшити освітні втрати, навчання більшості діток продовжується навіть у сховищі, зазначає посадовець. При директорах шкіл то вони забезпечили, встановили дошки для навчання у своїх укриттях, то вони дехто ще не встановив, вони розглядають зараз цю можливість, закуповують ці дані дошки, щоб під час повітряної тривоги, розуміємо, що зараз, особливо останній час, тривоги у нас тривають довгий час, і навчальний процес, щоб не зупинявся, то проводити, як по можливості, ті уроки, які можна проводити в укритті під час повітряної тривоги.